Енерджейзер української поп-сцени, співачка Світлана Лобода, перебуває у звичному для себе режимі, який характеризується лише наступним чином – нон-стоп. Одна з найяскравіших представниць вітчизняного шоу-бізнесу звикла дивувати аудиторію, намагаючись кожного разу пробувати щось нове. Тож не дивно, що її наступна відеоробота також має чим зацікавити. Уже традиційно артистка вирішила зняти своє нове відео за кордоном. Услід за Сполученими Штатами і Ісландією, де відбували зйомки попередніх проєктів «Облака» і «40 градусів» відповідно, Лобода відправилась до сонячної Домінікани. Саме там творча команда на чолі зі Світланою зняла її новий кліп на трек «Падльот» і запевняє, знімальний процес, як і сама поїздка, стала неабияким випробуванням на витривалість для усіх її членів. Співачка поки не представила жодного фото зі знімального майданчика, але декілька секретів стосовно візуального наповнення кліпу «Падльот» усе-таки розкрила. Отже, на глядачів чекає пристрасна атмосфера місцями з елементами бойовика. Лобода інтригує. У її дітищі буде місце для шаманських танців, культу вуду, стрибків зі скель і навіть кадри із відкушуванням голови куриці. На сьогодні кліп перебуває на стадії монтажу, а оцінити кінцевий результат творіння Лободи можна буде на початку червня. Окрім роботи над відео, Світлана продовжує активно працювати над новим студійним альбомом, запис якого триває понад 3 роки. За словами зірки сцени, у неї назбиралось багато нового цікавого матеріалу, який вона разом з перевіреними часом хітами «Революція», «Облака», «На світі», «40 градусів» збирається об'єднати на одному диску. Щоправда, поки не може визначитись із датою його виходу. Крім того, співачка обіцяє чергову серію концертів у рамках програми «Начало», яку було представлено київській і московській публіці. Більш того, під час своїх виступів Світлана обіцяє виконання абсолютно нових треків і неймовірно захоплюючу шоу-програму із цікавими балетними постановками, оригінальними світловими і технічними рішеннями.